Завдяки ініціативі президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво» у Закарпатській області покращують умови навчання дітей та створюють нові сучасні осередки. Протягом 2020-2021 років, відколи реалізовується національна програма, в нашій області звели кілька нових закладів загальної середньої освіти. Добудували нові корпуси, реконструювали та перепрофілювали будівлі, виконували термомодернізацію приміщень тощо. У школах оновлено відповідно до ключових завдань глави держави зараз навчаються майже 4300 закарпатських дітей. Зараз у межах національної програми триває будівництво та реконструкція школи в селі Рокосово та в Ужгородській ЗОШ номер 19.